Близько 20 людей в день приходять до Володимира Тертичного на масаж. Чоловік має порушення зору, але цю проблему називає своєю перевагою у роботі. Це не є якимось там, знаєте, як говорять, о, там Бог дав, Бог взяв. Це на самом деле йде тільки по причині ті, що ти пальчиками частіше користуєшся. Тобі це просто потрібніше. А потім можна ці навики розвинути там до грандіозних висот. Можна, наприклад, нитку пропальпірувати через там 5, 6, 7 листочків А4. Це дає змогу бачити картину більше. Володимир має медичну освіту. Саме вона стала поштовхом розвиватися у масажній справі. Розпочинав не сам, а з дружиною. Вона – дитячий масажист. Ми з дружиною фанати своєї справи. Ми після другого курсу навчання вже зрозуміли, що в плані діагностики ми не наврядимо пацієнту. Тобто ми не будемо брати тих людей, яких не можна брати. І ми з масажним столом, він складається, і ходили по домам. Згодом вирішили відкрити масажний кабінет у селі Білозір'я. Для багатьох жителів це мрія, особливо в період польових робіт. Юрій Олександрович – один із перших клієнтів, який 7 років тому довірив свою спину Володимиру. Один-два сеанси і вже можна розігнутися, вже воно легше, нікуди їхати не потрібно, все на місці. Навіть серед ночі Володимир поспішає надати допомогу тим, у кого прихопила спина. Все через те, що любить свою роботу, каже його дружина. Я взагалі в захваті цього свого чоловіка, тому що так, як він летить на роботу, так, напевно, ну це треба жити роботою. Це неділя, це 6 ранку, будь ласка, можна подивитись. Це 9 вечора, можна, все розуміємо. Воно, якщо болить, то воно і екстрено летиш. Чоловік запевняє, ніколи не варто опускати руки, треба завжди рухатися вперед і досягати бажаних результатів, навіть якщо є певні життєві обставини.